Горіли будинки у житловому секторі. Буковинські рятувальники ліквідували 3 пожежі. У Чернівцях на вулиці Василя Стефаника займання виникло у оселі. Почувши запах диму, власник разом із сусідом викликали вогнеборців. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів. Вогонь знищив покриття будинку, вікна та дрова. Проте врятувати житловий будинок таки вдалося. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Ще 2 пожежі були зареєстровані в Чернівецькому районі. Там сталося загоряння на балконі житлової квартири та загоряння дверей в житловому будинку. Площа пожеж склала 6 квадратних метрів.